Євген, вітаю. Доброго дня, Дмитро. Радий бачити. Я вас також, Дмитро. На виставці InstallFest ваша компанія представляє дуже багато новинок. Чим будете дивувати ринок? Цього року у нас на стенді представлені конденсаційні котли Condens 2300i, Condens 1200, інверторний спліт-кондиціонер Climat 5000i та тепловий насос Compress 3400i. Отже, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб бути в курсі новинок інженерного ринку України. Широка лінійка обладнання. З чого розпочнемо наш відеоогляд? Пропоную розпочати з котла Condens 2300. Зараз це наша основна модель в лінійці конденсаційних котлів. А в якому ціновому сегменті він розташований? Це котел середнього цінового сегменту. Також хочу сказати, що з моменту старту і продажу даної моделі в нас вже є дуже хороший зворотний зв'язок як від інсталяторів, так і від кінцевих споживачів. Так як ми вже робили огляд по даному котлу, я коротко нагадаю про його основні переваги. В першу чергу цей котел має високий коефіцієнт використання палива 109% при температурному режимі 50/30. Далі це модуляція потужності. Від 100 до 10% він може модулювати. І продуктивність на гарячу воду 14 літрів на хвилину при дельта-нагріванні 30 градусів. Друзі, нагадаю, хто не бачив наш попередній відеоогляд, дивіться його за посиланням. А наразі ми перейдемо зараз до нового котла і дізнаємося більш цікаву інформацію про новинку. У мене є інсайдерська інформація, що цей конденсаційний котел прийшов на заміну традиційним турбованим котлам. Так, Дмитро, як ви знаєте, в 2022 році в Україні підвищилися вимоги стосовно енергоефективності газової техніки. Тому основна ціль даної моделі – це запропонувати кінцевому споживачу хороший якісний конденсаційний котел по ціні, яка буде максимально наближена до ціни неконденсаційного газового котла. Як ця приваблива ціна для кінцевого споживача відобразилась на конструкції котла? Для того, щоб відповісти на дане питання, треба котел розібрати. Так, Дмитро, як ми сказали, при розробці даного котла одне з основних завдань, яке ставилось, це зробити даний котел максимально доступним. Але довговічність і надійність ніхто не відміняв. Тому в даній моделі ви можете побачити газовий клапан, вентилятор від провідних європейських виробників, а також пластинчастий теплообмінник на гарячу воду, повнорозмірний, на 16 пластин. Тому, відповідаючи на ваше запитання, при розробці даного котла якість не постраждала. Є невеличкі обмеження з точки зору підключення додаткової автоматики, але ці обмеження не стануть принциповими для більшості споживачів. Євген, перше, на що я зверну увагу, це теплообмінник з нержавіючої сталі. Так, Дмитро, саме так. Дана модель теплообмінника називається C3, і зараз в нашому асортименті є газові котли конденсаційні з теплообмінниками як зі сплаву алюміній, криємній, магній, так і з нержавіючої сталі. А тепер давайте ознайомимо наших глядачів з основними технічними характеристиками даного конденсаційного котла. Потужність даного котла в режимі опалення складає 24 кВт, мінімальна потужність – 5,2 кВт. Коефіцієнт використання палива – 107%. Габарити котла – 665x395x285 мм. Як бачите, котел дуже компактний. Євген, я бачу, що це дійсно достойна заміна традиційним турбованим котлам. Саме так, Дмитро. А тепер ходімо, я розкажу вам ще про кондиціонери. Традиційно компанія Bosch представляє кондиціонерне обладнання. Чи є новинки? Так, Дмитро, звичайно, є. Це нова серія Climat 2000, інверторний спліт-кондиціонер в доступному ціновому діапазоні. Це мультиспліт-системи від 2 до 5 внутрішніх блоків та в діапазоні потужності від 4 до 12 кВт.
комерційні спліт-системи збільшеної потужності до 16 кВт, а також ВРФ-системи. Це двотрубні чи трьохтрубні системи? В лінійці обладнання є обидва варіанти. Добре, тепер давайте переглянемо тепловий насос. Цей тепловий насос компрес 3400i. Яку потужність має? Дмитро, потужність від 4 до 14 кВт. Це моноблок чи спліт? Це спліт-система. Який сезонний COP? Сезонний COP досягає 4,89. А які ще цікаві технічні характеристики? Ну, в першу чергу треба трошки розповісти про варіанти виконання. Даний тепловий насос буває з електричним догрівачем на 6 або на 9 кВт. Також є версія з вбудованим клапаном, який потрібен для підключення додаткового джерела тепла. І також є версія вже з вбудованим бойлером на гарячу воду. А що стосується системи опалення, яка температура максимально використовується? Максимальна температура подачі в систему – це 60 градусів, і вона доступна на всьому робочому діапазоні теплового насосу. Ну, це що стосується опалення, тут все зрозуміло. А чи є в мене можливість охолоджувати? Так, звісно, є опалювати, охолоджувати, нагрівати гарячу воду в бойлері костного нагріву. Всі ці можливості є. Сучасний тренд – це керування обладнанням зі смартфона. Є така можливість у наших глядачів? Така можливість також є. Є зручний застосунок. Для того, щоб управляти з телефона, потрібно в тепловий насос встановити додатковий радіомодуль, який називається К30. А куди нам звернутися, щоб отримувати таке класне, купити обладнання? Починаючи з кондиціонера, конденсаційних котлів і сучасний тренд – це теплові насоси. Дмитро, можете звернутися на наш офіційний сайт, в розділі «Контакти» є контакти всіх наших інженерів з продажу, які вас з радістю проконсультують, підберуть вам максимально енергоефективне та якісне обладнання. Дякую, Євген, за цікавий огляд. Дякую, Дмитро.